Хочеш мати свій сад? Подай заявку на порталі «Дія» та отримай допомогу від держави на власну справу. Урядова програма мікрокредитування набирає обертів. Так, Кабмін нещодавно виділив понад 103 мільйони гривень з резервного фонду для фінансування переможців у рамках «Є-роботи» саме за цими напрямками. Популярні гранти і серед закарпатців, адже край благодатний для садівництва, ягідництва, виноградарства. Наприклад, грант на сад. Вони зараз кажуть, що це дуже вигідно, і практично це до 400 тисяч гривень за гектар. На сьогоднішній день треба мати зареєстровану підприємство, як таке, чи фізична особа, чи ФОП. Він має розробити собі бізнес-план, що він хоче з цього зробити. І, звичайно, що дуже важливо, щоб він мав власну земельну ділянку. Бачите, подання заявки до 20 хвилин. Опрацювання протягом 15 робочих днів. У доступній формі з типовими прикладами, а також роз'ясненнями усіх можливих питань. На порталі «Дія» охочі мати чи розвивати свою справу у сільському господарстві знайдуть всю необхідну інформацію. Також можна отримати консультацію онлайн чи телефоном у Центрі підтримки підприємництва при Закарпатській ОВА. От як отримати послуг, пожалуйста, нажимаємо. Ми бачимо, онлайн зареєструватися або авторизуватися в кабінеті громадянин на порталі «Дія», тобто на цьому порталі, в якому ми зараз знаходимося. Заповнити треба онлайн-заявочку, всього назву, так? Прикріпити проєкт плану посадки саду. Який на вигляд типовий проєкт такого плану? Дивіться тут, от може тут є типовий проєкт, можна нажати собі і там можна подивитися, який є типовий, а по тому типу вже можна робити свій, так? Проєкт має містити такі розділи. Пояснювальну записку, ну, так як будь-який проєкт. Ну, хто пише проєкти або грантові проєкти, він знає, що складається будь-який проєкт. Генеральний план, кошторисну документацію, паспорт робочого проєкту. Найтиповіші помилки, що можуть призвести до відмови, це відсутність земельної ділянки чи невідповідність її цільового призначення, зокрема, не під садівництво. Відсутність економічних розрахунків у бізнес-плані мінімум на 5 років. Мова про обов'язкове створення робочих місць, сплату податків. А також бувають випадки, коли заявка не завізована електронним підписом. Після виправлення недоліків заявку можна подавати ще раз. Оцінити перспективи потенційної своєї справи, повинен сформулювати бізнес-план та подати його на розвиток Міністерства агропромислової політики. Протягом 14 днів ця заявка розглядається і, відповідно, по мірі тих результатів, які зроблять фахівці, буде надаватися через Ощадбанк, Укргазбанк, через державні банки грантова допомога для розвитку садівництва. Тому закликаю підприємців користуватися сервісами, слідкувати за інформацією. Для довідки загалом на мікрогранти вже надійшло понад 7,5 тисяч заявок. У розрізі регіонів та підприємцям інформація відсутня, аби корупційну складову звести на нівець. Прийом заявок на усі напрямки програми «Є робота» триває.